Смертю закінчилися посиденьки в одному з дворів у селищі Кутовського. Незнайомець із пляшкою пива попросився приєднатися до компанії. Під ранок захмелілі одесити мали розходитися, аж раптом новий знайомий, нічого не пояснюючи, вдарив приятеля ножем у спину щонайменше 5 разів та втік. Жертву одразу ж госпіталізували. Чоловік помер у лікарні від отриманих травм. Агресора ж затримали по гарячих слідах на сусідній вулиці. Щодо вчинення даного кримінального правопорушення причетний 40-річний місцевий мешканець, якого було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та якому за погодженням із прокурором Одеської місцевої прокуратури номер 4 було повідомлено про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.